це є такий проєкт, для реалізації якого залучається кредит під гарантію, називається модернізація інфраструктури централізованого теплопостачання в місті Чернівці. Значить, обсяг цього кредиту, тобто в валюті, в євро, це 10 мільйонів євро. В тому числі 7 мільйонів євро – це є кошти ресурсів Європейського банку реконструкції та розвитку. 3 мільйони євро – це є грант за рахунок ресурсів Фонду чистих технологій. І 1 мільйон євро – це є доля міста, долева участь міста в цьому проєкті. Значить, строк кредиту 13 років, упродовж яких кредит має бути повністю погашений різними платежами. Кожні 6 місяців це буде 20 платежів таких, і після завершення періоду дії цих зобов'язань щодо надання коштів і періоду відстрочки. Тобто перші 3 роки не сплачується жодної копійки, і тільки після цього починається погашення кредиту. Сам кредит під 6,75%, а грант сам, 0,75%, тобто це майже нічого. Ну і долева участь міста. В чому тоді? Здається, все добре, так? Дуже багато ми говоримо про те, що багато грошей місто витрачає на те, що гріємо землю, гріємо повітря, що... Ще не обізнаний з питаннями комунальної галузі, а особливо теплокомуненерго. Ну і після цього міський голова призупинив сьогоднішнє засідання і організував, так, скажімо так, екскурсію на об'єкти цього міського комунального підприємства, побачивши, в якому стані вони знаходяться. Значить, цей проект собою передбачає, перш за все, це модернізацію котельні «Руська», яка знаходиться на вулиці Комунальників і обігріває район Гравітону. Значить, справа в тому, що котельня ця працює десь приблизно на 25% завантаженості. Всього. Оскільки в радянські часи вона будувалася, з розрахунком того, що мікрорайон буде розвиватись, і від Гравітону до Фастівської вулиці буде великий мікрорайон і буде обігріватись саме теплом від цієї котельні. Але, на жаль, так сталося, що нові будівлі вже будуються з індивідуальним опаленням, і потреб такої завантаженості не задіяно. І там є велика проблема от саме з роботою цього котла. Руйнується труба димова, що багато значить, це складна проблема, вона може навіть будь-який момент завалитись, скажімо так, бо є так звана точка роси, і вона сама мокра, якщо хто проїжджає по вулиці Руській, комунальники може звернути у сонячну погоду, що труба мокра з двох сторін, тобто збирається конденсат. А на місці цього пропонується зробити за ці кошти грандові і кредитні збудувати котельню на щепі, якби окремий склад був, бункер і автоматизація переробки деревини в щепу, спалювання, вивозу золи, складування, і тобто такий великий мав би бути процес. Ми б відійшли від газу. Так. Ну, можливо, неправильно було доведено депутатам, не було наочного якогось такого пояснення і показу. Це, звичайно, що позитив. І місто довго готувалося і йшло до того, щоб все ж таки вибороти цей кредит разом з грантом. Питання лише в тому, що справді сума велика. Її одержує підприємство, яке повинно потужити повернення таких сум коштів. Має бути чіткий розрахунок того, чи зможе самостійно це комунальне підприємство справитися з таким навантаженням фінансовим. Договір вкладається під гарантію територіальної громади, тобто буде додатковий договір до основного, до гарантії. І таким чином формується умовний борг, місцевий борг, і в разі, якщо не зможе наше комунальне підприємство розрахуватися, цей тягар буде перекладений на місцевий бюджет. Ми вже беремо певні зобов'язання по НЕФКу. Вже є певні ще у нас зобов'язання кредитні. І якщо цей борг буде перенесено на місцевий бюджет, ми повинні бути впевнені, що нам вистачить фінансових ресурсів, можливості безболісно для інших видатків покривати ці
повернення коштів. Тобто, якщо зараз ви не побачите перед собою цифри, які так, будуть, ви важливо. Не проголосуєте. Тобто ми втратимо тоді довіру Європи до нас? Там є певні моменти. Значить, по-перше, цей момент мають уточнити. І я думаю, що до завтра ця інформація буде. Там якраз рахується. Тобто ці розрахунки ви хотіли побачити, так? Далі, другий момент, це те, що сама програма цих пріоритетних інвестицій, під яку береться проект, готувалася досить довгий час. Певні опції цієї програми вже застарілі. Тобто за рік відбуваються певні зміни. І ми вже зазначали, що там певну котельню вже відремонтували, а вона тут зазначається як така, яка потребує ремонту. Є певні питання стосовно того, який саме повинен бути котел, яка його має бути потужність, як має бути... такі технічні моменти. Як має бути формуватися оцей от менеджмент, супроводження радою цього процесу. Ми, наша фракція якраз наголосила на тому, що маємо створити робочу групу з депутатів міської ради, яка має супроводжувати всі процеси, це і підписання договору, і гарантійного договору, уточнення всіх показників. Ми маємо можливість, перевіривши всі компоненти фінансові, також самої програми, біля 15% коригувань, що туди внести. Відповідно, має бути проведена велика робота. Вважаємо, що кредит потрібно брати, але маємо допрацювати саму програму, і це не буде одноразово. Поки що це є наміри, тобто ми погоджуємо наміри, а далі вже сам договір, потім гарантійний договір, буде супроводжувати цей процес контролю з боку Міністерства фінансів. Десь все буде відбуватися близько півроку, да, як нам пояснювали, від моменту зараз нашого погодження до моменту справді вже першої роботи вже такої. Остаточно підтвердження всіх фінансових документів.